Понад 100 снарядів армія РФ скинула цієї ночі на Нікопольський район. Рука з жовто-блакитним браслетом. Наші журналісти поспілкувалися з дружиною загиблого під Ізюмом військового. Арт-терапія, психологічні вправи та тренінги. В Криворізькому центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь» проводять психологічні заняття для людей похилого віку. 5 разів протягом ночі російські окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під вогонь градів та важкої артилерії потрапили Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. На міста та села скерували понад 100 снарядів. Попередньо загиблих та поранених немає. Внаслідок обстрілів Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. По Нівеччині також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Рука із жовто-блакитним браслетом. Ця світлина стала символом геноциду українців російськими військами. Фото стало відомим в соціальних мережах після деокупації Ізюму. Це рука військовослужбовця 93-ї бригади з Нікополя Сергія Сови. За фото, які побачила в інтернеті, його впізнала дружина Оксана. Перші фото це було з браслетом, і потім вже фото було з тілом, там де за численними татуюваннями я впізнала свого чоловіка. Тому він полюбляв татуювання, він робив їх, було багато на тілі. І навіть збереглося ім'я татуювання, ім'я нашої доньки. Воював Сергій з 2014 року. Ніс службу в 93-й бригаді. Пройшов Піски, Донецький аеропорт тощо. На початку повномасштабного вторгнення боронив Чернігівську область. Його побратими на той час були перекинуті на Харківський напрямок. Ну і, звичайно, він без своїх хлопців, без рідної бригади не зміг. І домігся до командирів, щоб його перекинули до своїх хлопців. Оксана розповідає, кілька місяців підтримували з чоловіком зв'язок. Зник він в середині квітня. 19 квітня у нас відбувся рано вранці останній дзвоник. На пару хвилин у нього була змога вийти зі мною на зв'язок. І 19 квітня вже він рахувався безвісти зниклим після бою, як повідомила мені бригада. Що вже о 10-й ранку, о 8-й ми зв'язалися, а о 10-й ранку відбувся бій, і після бію бійця було виявлено на позиціях. Ці місяці, каже жінка, чоловіка шукали, сподівалися на полон або поранення. Його життя обірвалося і обривається моє. Тому ці емоції, це немає ніяких слів, щоб описати цих емоцій. Мій чоловік підлягає опізнанню, і додатково, звичайно, буде експертиза ДНК, бо вона просто підтвердить співпадіння з нашим сином, але так як тіло підлягає опізнанню, я сподіваюся, що ми в ближайшим часом вирушимо до Харкова і заберемо чоловіка. Це звернення до Володимира Зеленського написав 14-річний син Сергія та Оксани Марат. В ньому він просить нагородити батька посмертно та вказує, що рука на фото – символ українського воїна, незламного і мужнього. Вони, дивлячись ні на що, вони стоять до кінця. Як казав мій чоловік, що жодного метра нашої землі я не віддам, я не відступлюся ані на крок назад. Тому що за що гинуть наші хлопці, мої побратими, за що ми тоді стоїмо, щоб відступатися назад? Ні, ніколи ми не відступимося назад. Так і вийшло, він стримав свого слова, він не відступився, він там і залишився, але такою ціною свого життя, але він не відступився. Коли Сергія поховають, Оксана ще не знає. Нагадаємо, після деокупації Ізюму в лісі знайшли масові поховання місцевих жителів та військовослужбовців. Станом на вечір 19 вересня виявили 450 могил. Вже ексгумували близько 150 тіл з ознаками катування. На могилах номери, прізвищ немає. Ексгумація тіл триває. Анастасія Галасюк, Катерина Нічик, Кирило Полюкевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вигорання під час війни. У Дніпрі пройшов тренінг для волонтерів, які допомагають переселенцям та рятують людей з-під обстрілів. З ними працювали психологи. Спеціалісти кажуть, вигорання – це нормальна реакція організму на постійний стрес. Утім, якщо з ним не боротися, психіка може постраждати. Окрім тренінгу, організатори влаштували виїзні семінари. Склали методички для соціальних працівників про те, як розмовляти з родичами загиблих. А також у волонтерів є можливість індивідуально проконсультувати з психотерапевтами. 70 психологів працюють онлайн. Подати заявочку і долучитися, вибрати собі психолога і долучитися онлайн-консультування. Нам завжди здається, що ми зараз все переробимо і все буде нормально. Переробимо нормально, ми не помічаємо вже, що з нашим здоров'ям, ми не помічаємо, що з нами вже стає з нашою психікою. Тому, коли ми постійно виснажуємося, плюс такий стрес, який у нас постійний у вигляді війни, яка постійно є зараз, то це дуже навантажує психіку і треба якось собі допомогти. Тобто наповнити ресурсом, щоб далі справлятися з невизначеністю. Я рада вас вітати на нашому тренінговому занятті. Велике дякую, що ми всі зібралися сьогодні разом тут. З початку вересня в центрі «Я, Маріуполь, Кривий Ріг» відкрили клуб «Веселка» для людей похилого віку. Щочетверга психологиня Ксенія Боровська проводить заняття з учасниками клубу. Пані Олена – переселенка з Маріуполя. До Кривого Рогу приїхала у квітні. Все її житло та майно, каже жінка, вщент зруйновано та спалене російськими окупантами. Мені якось чимось, мабуть, треба було заповнити той вакуум, який в мене залишився після Маріуполя. Тут люди такого ж віку, як і я, і старші. І якось ми знайшли спільну мову з ними, розмовляємо. Також з нами працює психолог, щоб позбутися тих негативних всіх наслідків після пережитого. На заняття зазвичай приходять близько 20 людей – від 55 до 90 років. Це вже третя зустріч учасників клубу з психологом. Тут проводять арт-терапію, різноманітні вправи та тренінги. Цього разу говорять про подолання тривожності. Мета – підтримка. Підтримка людей зрілого, дорослого віку, бо вони теж потребують підтримки і, мабуть, набагато більше, ніж молодші люди. Тема – зазвичай подолання кризового стану, робота з тривогою, робота зі стресом. Настрій змінюється, це помітно. Є прогрес у людей, і вони приходять вже більш, як модне слово, є прокачані. Ми їх тут прокачуємо в напрямку подолання кризи. Ми обговорюємо певний план заходів, який будемо проводити вже ось наступного місяця. Це і як розважального характеру напрямку заходи, так і якісь навчальні заходи. Центр підтримки переселенців «Я, Маріуполь» працює щоденно з 8 до 15, крім неділі. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область. Енергоощадне обладнання встановлюють у метрополітені Дніпра. Зокрема, ескалатори оновлюють на станції метробудівників. Рухому доріжку там запустили у 1994 році. Нині вона вже вичерпала свій термін експлуатації. Тож триває капітальний ремонт ескалатора. Основні роботи відбуваються біля головного валу. Під час капітального ремонту оновлюють як видимі частини, так і внутрішні деталі. Насамперед двигуни і гальма. Оновлення дозволить ескалатору пропрацювати ще 15 років, каже майстер дільниці електромеханічної служби. Проводиться заміна усіх комплектуючих. Знімаються тягові ланцюги, знімаються сходинки. Вони розбираються, миються, чистяться, замінюються зношені деталі, провіряються і ставляться назад на ескалатор. Горох, сучевиця, нут та з десяток приправ. Все відварити, висушити та змішати. Згодом залити окропом чи холодною водою і можна їсти. Такий рецепт бобової чашки. Це я зробила структуру пюре, можна додати більше рідини, навіть холодне, воно розчиняється у будь-якої температури, і буде суп.
Тетяна – головна технологиня проєкту. Жінка розробила рецептуру сухого пайку та підібрала прянощі, що пасують до страви. Так, до кожного пакетику бобової чашки додають суміш болгарських приправ – орегано, паприку, сухий часник, гострий перець, чаба та зерна кукурудзи. Ми трошки спростили технологію приготування і якось до бобових воно на краще, мені здалось, підходить. Йде приблизно на одну чашку там 2-3 грама спеції, приблизно. Але об'єми за тиждень десь 10 кілограмів. Ініціаторка проєкту говорить, бобова каша багата на білок, який дає насичення на 3-4 години. Ідея створити такий сухий пайок виникла, коли з полиць магазинів зникли швидкорозчинні супи. Пробну партію зробили на початку квітня. Відтоді проєкт функціонує на волонтерських засадах. Проєкт повністю волонтерський, він фінансується добровільними донатами, нашими спільними друзями, навіть зовсім посторонніми для нас людьми. Тобто це такий собі краудфандинг. У команді зараз близько 30 людей. Кожен відповідає за свою частину роботи. Поки одні домовляються про відвантаження та вирішують логістичні питання, інші фасують продукцію. Я змішую мучну суміш бобових зі спеціями та сіллю. Перемішую. Потім дівчата там пакують. Нині волонтери відвантажили більше 3 тонн сухої каші. За роботою команда збирається декілька разів на тиждень. За одну зустріч можуть виготовити декілька сотень пакетів суміші. Все залежить від кількості заготовлених продуктів. Волонтерам потрібні обладнання та робочі руки. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до команди, напишіть ініціаторці у Фейсбук. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Коли ми приїхали в квартиру, для мене саме страшне було петрушка з холодильника. Все. А мій чоловік, у нього не було такої можливості. Вони жили по квартирам, по сйомним квартирам. У нього була велика мрія виростити власну, щоб у нього була власна черешня і власна полуниця. Тепер у нього є і черешня, і полуниця. І ще 798 видів фруктів і ягід. Кропивничанка Світлана Луньова показує сад, який вони з чоловіком вирощують впродовж 20 років. Це хурма. Цій деревині близько 8 років, а взагалі з хурмою ми працюємо більше 10 років. Дуже довго Саша добивався плодоношення, і вона в нас плодить. У нас є декілька сортів хурми, і вона плодоносить. Зараз вона вже почала набирати колір, але повна стиглість буде десь в другій половині жовтня. Це не кабачки на дереві, а фрукт азиміна. Диковинна рослина для нашого регіону, ще називають американська папая. Дійсно, вона більше схожа на кабачки, дуже цікава така. В цьому році у нас дуже великий урожай. По смаковим якостям вона дуже ніжна, ніжна консистенція має і схожа на крем, на ванільний крем заварний. Смачна. Розповідає чоловік, 23 роки, віддав військовій справі. Коли почали займатися садом, подружжя розділило обов'язки. Те, що стосується сортів, підбору сортів, те, що стосується дослідницької роботи, те, що стосується окульовки, це більше до Саші питання. Я тут йому можу лише щось допомогти або підтримати. А моя сфера – це ягідники, моя сфера – це черенкування. І моя сфера – це переробка плодів. Нині жінка займається садом сама, чоловік захищає Україну. Сподіваюся, що скоро це захиття скінчиться, і ми будемо разом знову. Тому що зараз основна задача, в принципі, стоїть зберегти колекцію. Він цікавиться, як сад, ви йому фотки кидаєте, відео. Да. Мало того, що він цікавиться, він ще й керує. Свою з чоловіком колекцію називає однією з найбільших в Україні. Каже, на цей рік мали з чоловіком плани. Війна завадила їх реалізувати. У нас троє дітей, вже внук підростає. І хотілося велику кухню, щоб було комфортно переробляти, щоб було приємно зустрічати власних дітей, щоб було де розсадити і було де гомоніти. От, хотілося велику кухню, хотілося піти в зелений туризм. Тому що ми маємо що показати людям, ми маємо таке чудове місце для відпочинку і це дуже, дуже цікаво маленьким діткам, мамам з дітками. Вони можуть прийти сюди, з'їсти ягідку з кущика, подивитися, як вона росте, погратися в зеленій траві. Говорить, усе, що запланували, реалізують після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.